Постійні тривоги та обстріли впливають на порушення сну. Сьогодні ми дізнаємося, як же краще заснути, якщо у вас немає такої можливості. І що робити, якщо ви страждаєте на безсоння. До нашої студії ми запросили Світлану Мороз, професор, доктор медичних наук і заслужена лікарка України. Пані Світлано, дякуємо, що ви сьогодні з нами, що ви зараз змогли приїхати до нашої студії і дати такі цінні рекомендації людям, які вже довгий час знаходяться в такому тривожному стані, і які хочуть хоч щось змінити, щоб все ж хоча б заснути на деякий час спокійно, врівноважено і взагалі, щоб залишитись з нормальною нервовою системою. Дякую, що запросили. Доброго дня. Пані Світлано, отож, тривоги і такий стан зараз дуже нестабільний в людей. Як позбутися такого нервового напруження і як взагалі спати? Ви питаєте про тривоги, які лунають, чи про тривоги, які... А ті, що лунають, вони ж відображаються на ті, що в нас вже тепер є в усіх, мабуть. Мабуть, так, але ми всі адаптуємося до того, що є. І дуже багато людей вже сприймають тривоги як наше сьогодення. І кожен організм адаптується до того, в чому ми живемо. Краще за все адаптуються здорові люди, адаптуються, на жаль, діти. І вони сприймають це, ну, як повсякденне життя. «Мамо, йдемо в укриття», – каже моя онука. На жаль. Взагалі, люди, які мають якісь хронічні захворювання, люди похилого віку, на жаль, мають тривожні розлади, депресивні розлади, реагують на ці тривоги і, на жаль, мають психічні розлади, тривожні розлади, депресивні розлади і порушення сну. Якщо ми можемо з цим впоратись, маємо це не кожен день, маємо це менше, ніж 2 тижні, ми маємо впоратись з цим самостійно. Якщо ми маємо це більше, ніж 2 тижні, ми повинні звертатися до лікаря. Це обов'язково. Ми самі не впораємося. Я розумію, що таких людей дуже багато, але ми повинні звернутися до лікаря. По-перше, ми повинні звернутися до сімейного лікаря і сказати, в мене є такі симптоми. Сьогодні всі сімейні лікарі можуть надати первинну психічну допомогу. І вони знають, як це робити. Пані Світлано, багато людей зараз, розуміючи таку ситуацію, нікуди не звертаються, тому що вважають, що це так сталося і є така ситуація, і нам потрібно якось самотужки виходити з такого стану. І з'являються різні такі побічні ефекти, так можна сказати, так? Коли люди вживають алкоголь, наприклад, додатково, коли люди хочуть заснути і вживають пігулки, наприклад, так? Для того, щоб заспокоїти нервову систему, вони можуть теж вживати щось там додаткове, те, що побачили в аптеці. Так от, скільки це можна робити? Ну, взагалі, я думаю, що взагалі не можна робити. Ніскільки, але, ну, так, звичайно. Але, ну, до чого це може призвести? І ось ваші рекомендації таким людям, які все ж йдуть на такі кроки. Дивіться, ну, вживання алкоголю, ну, це взагалі не обговорюється. Вживання ще чогось, ну, тільки вчора відбулася координаційна рада по боротьбі з прийманням алкоголю та наркотичних засобів. На жаль, це розповсюджується. На жаль. Це неприйнятно. Це неможливо робити. Ми ж обов'язково переможемо. І ми повинні бути здоровою нацією. Тому потрібно обов'язково йти до лікаря. Тому що лікар надасть ті пігулки, які потрібно. Лікар надасть краще обігати вокруг хати своєї. А, це і буде... краще заснути тоді, так? Так, так. Фізично. Тому що ми потратимо свій адреналін. Це краще. І хто може це робити, хто може займатися фізичними справами, це буде добре і це буде краще. Але не кожен може це робити. Не у кожного вистачає сил.
треба звернутися до сімейного лікаря. І якщо сімейний лікар знайде якісь психологічні можливості у людини впоратися з тривогою, він надасть такі рекомендації. Він надасть рекомендації звернутися до психолога, який теж допоможе впоратися з тривогою. Надасть якісь вправи, дихальні вправи або фізичні вправи. Є і такі техніки, як впоратися з тривогою. Але це порекомендує лікар в першу чергу. Він відрізнить, це симптоми, які вже є хворобою, чи ті, які ще не є хворобою. Ці симптоми пов'язані з соматичними симптомами чи ні? Бо людина не може це відрізнити, а лікар може. Тому в першу чергу треба до лікаря, а потім все останнє. Пані Світлано, ну все ж ми сьогодні зможемо якісь рекомендації дати з нашої студії, я думаю, так? Окрім тих, які, звичайно, потрібні кожній людині, яка відчуває, що є така потреба звернутися до лікаря. Так от, якщо, наприклад, вам сняться тривожні сни, якщо ви розумієте, що це жахіття, і вони повторюються, про що це може свідчити і що робити з таким? Це може свідчити про дуже-дуже багато різних питань. Повторююсь, якщо ці тривожні сни сняться там 2-3 рази, це не є проблема. Це може, треба з кимось поспілкуватися, комусь розказати, що в мене на душі, щось подумати, про когось спомнити, з кимось поділитися своїми переживаннями. Це одна справа. Якщо ці тривожні сни повторюються місяць-два, треба обов'язково звернутися до лікаря. Тому що тривожні сни – це дуже-дуже важкий симптом. От здається, ну тривожний сон, ну таке діло. Но якщо тривожний сон повторюється 2-3 місяці і ще більш важко, що це один і той же сон, то це надто важкий симптом. І він може свідчити про важке захворювання. Дуже часто онкохворі розповідають, що так починаються онкозахворювання. Тому, якщо є симптом, і симптом повторюється надто часто і надто довго, благаю до лікаря. Будь ласка. А якщо це недовгий час, до друзів, до спорту, до гарного часу провести з родиною, з близькими, дуже зараз допомагає заняття спортом. Це дуже гарна антитеза, тому що проходить навкруги. І якщо людина має можливість регулярно займатися фізичними вправами, це дуже гарна можливість потратити нейрогормони, які визивають високий рівень тривоги. І це дуже важлива рекомендація з мого боку. Пані Світлано, коли не можеш заснути? Ну, от ви вже сказали до лікаря, так, звичайно. Але, ну, от ми, наприклад, маємо керуватися, можливо, такими рекомендаціями, які ми можемо там себе швидко заспокоїти. Чи там, ну, рахувати коників, то не всім допомагає. Але все ж, якісь, може, є рекомендації, які допоможуть нам краще та швидше заснути, особливо, якщо ми вночі прокинулися і вже є вибухи, і ми розуміємо, що, ну, заснути вже, ну, ніяк, а на роботу вставати треба. Ну, от, наприклад, там буває такі ситуації. Ну, по-перше, з'їсти щось солодке. Угу. Наш мозок полюбляє солодке. Це може і не дуже гарно для нашого тіла, але гарно для нашого мозку. В першу чергу мед. Угу. Це гарно, особливо серед ночі, це допоможе. Чай з медом можна? Чай з медом можна? Можна, можна, це гарно, так.
Трава якась, може, м'ята є, щось таке заспокійливе? Так. Друга, ви просто от винули. Заспокійливі трави, чай з заспокійливих трав. М'ята, чабрець, липа і так далі, пустирник, боярышник і так далі, і так далі. Заспокійливі трави. Чайок заспокійливих трав – це дуже-дуже гарно. Якщо є можливість не серед ночі, бо в нас комендантська година, а перед комендантською годиною вийти, пройтися, подихати свіжим повітрям – це дуже-дуже гарно перед тим, як лягати спати. Дуже гарно не користуватися гаджетами. Якщо це можливо. А всі ж в телефонах, сирена і все. Ми ж живемо в гаджетах, але це наш мозок не дуже гарно сприймає, тому що освітлення не сприяє виробці мелатоніна, і ми тому погано спимо. Якщо ми читаємо в телефоні і читаємо книгу, це дуже різні речі для нашого мозку. От, мабуть, бажано, щоб в кімнаті було прохладне повітря, бажано, щоб в кімнаті було темно, бажано, щоб в кімнаті були рідні люди поруч. І тихо. Але що маємо, звичайно. Пані Світлано, і ось зараз теж важливий, мабуть, момент, це коли ми розуміємо, що українці, українські лікарі, науковці багато зробили вже таких висновків згідно того, що відбувається зараз з людьми, які переживають, от тривожні стани і все інше. Скажіть, будь ласка, чи зараз є якісь відкриття наукові, чи зараз вже пов'язано з тим, що зараз ми всі переживаємо? Чи можна сказати, що ми впоралися, добре витримали, що наша психіка не зламалася і ми далі продовжуємо життя? Тобто на основі хоча б цих фактів зробити якісь висновки? Дивіться, ми всі живемо, ми всі працюємо, ми всі живемо в цій ситуації, і дуже багато людей, які в перші місяці, тижні війни поїхали за кордон, дуже багато людей повертається і починають працювати. І дуже багато людей кажуть, що вони не жили за кордоном і повертаються жити сюди. І рідна земля зустрічає людей і пригортає їх, і їм тут краще навіть під вибухами. Тому я вважаю, це моє особисте, така думка моя особиста, я вважаю, що рідна земля допоможе нам всім впоратися, пережити, вистояти, перемогти, і ми вийдемо з цієї ситуації краще, ніж були. Бо сильних людей тяжкі ситуації роблять кращими. Так, нам дуже важко зараз. Але це таке випробування, яке зробить нас краще, сильніше. І ті випробування, які випали на нашу долю, навчать нас, як треба жити і що треба цінити. Які золоті слова, пані Світлано? Це моя особиста думка, тому що таких досліджень глобальних ніхто не проводив. Це моя думка. Дуже вам дякую, пані Світлано, що справді ви звертаєте увагу на це і що ви маєте такий величезний оптимізм і віру в українців, в нашу землю і в те, що ми так зможемо це зробити. А від науковців це почути, то це не просто слова. Ми знаємо, скільки ви пройшли який шлях, щоб говорити такі речі. Пані Світлано, з приводу переводу годинників, от скоро вже планується, знову ми переходимо на літній час вже і можемо готуватися. Чи є якісь рекомендації? Хоча згідно з того, як ми зараз живемо, як ми спимо, можливо, їх не так-то буде й багато, але трошки все ж організм повинен налаштовуватись. Я дуже багато років виступаю, бо це не дуже гарна для людини ситуація, коли ми переводимо годинники. Ми знаємо, що в цей час і більше інсультів, і інфарктів.
Ми знаємо, що це для людини і для нашого організму, який працює за часами, які пов'язані з сонячним ритмом, це не дуже гарна ситуація для нас. Виникає явище, яке називається десінхроноз, і ми не стикаємося з сонячним ритмом. Як підготуватися? Треба раніше лягти спати, треба раніше вставати, треба якось налаштуватися на цей перевод годинників. Але ви вірно кажете, так як ми зараз спимо, так ми це не помітимо зараз. І якщо раніше я виступала, що це не треба робити, то зараз ми цього не помітимо, тому що ми живемо в такій ситуації, в якій живемо. Тому нам треба зараз перемогти, а потім ми будемо вирішувати, треба їх переводити чи не треба. Пані Світлана, ну все ж останнє питання з приводу взагалі нервової системи нашої і того всього, що випадає на її долю. Так от, як її вберігати? Можливо, є ще додаткові рекомендації від вас, будь ласка. Ну, я скажу, як для себе, а як для всіх, не знаю. Сама головна рекомендація від мене. Вірити в перемогу. Якщо ти віриш і знаєш, що так буде обов'язково, то легше жити. Якщо ти маєш сумніви, тоді дуже важко. Якщо ти їх не маєш, тоді ти йдеш по життю і знаєш, що ти прийдеш. Я вам дуже дякую. Світлана Мороз, заслужена лікарка України, сьогодні була в нашій студії. І ми сподіваємося, що вбережемо усе, що нам потрібно, віру, так, надію. І будемо знати, що нічого з нами не станеться поганого. Ми станемо тільки кращими. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.